Вже понад 40 років Україна та низка інших держав переводять стрілки годинника. Начебто такі дії допомагають економити електроенергію. Однак, як дехто зараз запевняє, що таке твердження є сумнівним, адже від таких дій страждають чутливі люди. Напруженість та погіршення самопочуття – усе це наслідки переведення стрілок годинника. Відчуття стресу, тобто підвищення там якісь тиску, дратівливість, якась, знаєте, така навіть, можливо, розгубленість, тому що все-таки змінюються якісь зовнішні орієнтири, і людина може несподівано відчути, що щось з нею відбувається, вона якось, не знаю, губиться, десь втрачає якісь там, можливо, навіть когнітивні там можливості, якось думати починає повільніше. Це може бути такими признаками переведення годинників. Двічі на рік чутливі люди страждають від зміни часу. Рівняни кажуть, це не варте тієї економії. Недобре впливає на здоров'я дітей. Та година, воно якось, ще зараз, наприклад, то ще трошки годину довше поспати, то воно всі люблять поспати. А весною, коли переводять туди годинник, жили якось ми при тих годинах і все добре було, і не переводили його. Так як я на свій розсуд, наприклад, то мені здається, що якби перевели раз і не перевели, і воно було б на краще. Так от знала моя мама, почали крутити годинники, почала світ крутитися, і не в ту сторону, і години такі маленькі стали, що нічого не встигаєш зробити. Та й у ефективності таких дій сумніваються. Гадаю, що економити не допомагає, тому що ж відбувається раніше, темніше. І тобто людина вмикає світло не в 6 годин, а вже в 5. Я гадаю, що навпаки. На годину вже будемо все одно, що вечором всі сидимо, щось включаємо. Значить, трошки невигодно, що переводять. Психологи ж пояснюють, переведення стрілок годинника згубно діє на емоційний стан людей, а особливо тих, у кого чітко налаштований режим дня. До зони ризику належать пенсіонери, впливу піддаються і діти. Діти більше реагують на дорослих, тобто якщо дорослі до цього відносяться легко, можливо, навіть якісь ігровій формі, то діти це дуже щитують і вони реагують так, як дорослі. Тобто там вони особливо якоїсь своєї реакції там можуть і не мати. Астролог Євген Малиновський каже, у переведенні стрілок годинника є логіка. Адже для України характерний зимовий час, на який вже завтра перейде вся держава. Однак цю традицію варто забути. Сьогодні сонце було в найвищій точці близько 13-ї години, там без декількох хвилин. А вже якщо ми переведемо годинник на природній наш час, відповідно, ми будемо сонце спостерігати в 12 годин. Інша справа, що це не завжди вигідно з економічної точки зору, тобто світловий день починається раніше, а люди встають пізніше, відповідно, втрачається певний проміжок світлового дня. На сьогоднішній день це не настільки актуально, як було тоді. Це вже, скоріше, за звичками переходимо на літній час. Та от звичка – це не завжди добре, адже Україна і досі продовжує жити у невизначеному часі. Минулого року вже була спроба попрощатися із переведенням стрілок годинника, але не склалося. Тож вже цієї ночі на українців чекає чергова зміна часу. Дар'я Солодовник та Денис Коломис, телеканал ITV.